Я вам скажу, зараз ситуація, там одобрямця нема, щоб ви розуміли. Дай Бог. Нема одобрямця. Дай-ка Боже. Одобрямць був тільки один. Коли ми Держслужбу геології надр з газовидобування поставили на місце, розумієте? Отам воно всі згуртувалося. Але я не впевнений, що пройде деякий час. Ну зараз давайте подивимося, хто буде прем'єр-міністром, як зміниться ситуація. Але я не впевнений, що потім почнуться посили. Тому що фракції там одні, підуть вказівки одні. Але я скажу, що наша фракція як була на цій позиції, так і буде. Перш за все, інтереси територіальної громади Полтавської області. Податки, екологія і таке інше. Те саме тут. От ви не думайте, що якщо якась фракція хоче прелобіювати якогось там пана, ну називаємо його там, там X чи Y, і це зразу, зрозумієте, так не буде. Буде конкурс. Я вам сказав, я особисто і наша фракція, і я впевнений, що багато депутатів підтримує саме ту норму, про яку ви казали. Фахівець – раз, досвід роботи – два. Стаж роботи, так. І організаторські здібності. Бо, ну що казати, інколи люди бувають 7-5 во лбу, а піди, ну попробуй з глави справитись. Тут я скажу, не дуже просто. Але ви розумієте, саме Прядко прописав конкурс під отакого... Я вам ще кажу, на сесії... Вивівши громадських діячів з конкурсу, з конкурсної комісії, ви розумієте? Якраз він це зробив, бо там було п'яте, саме він вивів звідти, якраз саме про це й мова йде. Ну, не драматизуйте ситуацію. Та я в жодному разі. Більше того, я вам скажу, так як я голова афганської організації, я приведу афганців, і ми станемо стіною, захищаючи інтереси громади, ви розумієте? І я думаю, що ми з вами порозуміємося, правда? Це ваше право, єдине тільки, ну... Ну, це буде абсолютно цивілізовано, так. Ви ж там... Ну, ми ж не допустимо отих тітушек, які нецивілізовано штовхали жінок. Ні в якому разі. Ви знаєте, що афганці – це галантні кавалери, які будуть жінок пропускати вперед. Дякую. Я до сих пір теж для себе не знайшов відповіді. Хто були ті 200 чоловік, які зайшли? Я вам більше скажу, проводив його начальник, проводив представник міліції, заводив їх 8-1 ранку. 8-1 ранку він їх проводив, туди міліція проводила. Уявіть собі. Так що це було за домовленістю, можливо, вам показували наївні очі, пан Біленький, але він не такий наївний, не такий біленький, щоб ви знали. Це точно. Шановні друзі, я вас почув, ви мене почули. А коли комісії будуть працювати? Щоб... На слідущій неділі. Ну, вже ж завтра, ж п'ятниця і субота. Ну. На слідущій неділі у нас починають комісії працювати. Ігор Миколаївич, я ще раз за вашу позицію, скажіть на одне питання. Склад конкурсної комісії, він буде переглядатися? Не той, що тоді ми мали честь наблюдати в департаменті охорони здоров'я. Там люди сиділи, на лицях було написано, що за що вони готові. Ні, то не склад конкурсної комісії. Ну, нова буде конкурсна. Так, ну, безумовно. Ми можемо свої пропозиції. Ті люди готували пропозиції, а склад конкурсної комісії, він буде інший. Ну, безумовно. Ну, що ви думаєте? Дозвольте, не питайте. Євген Миколаївич, так скажіть, будь ласка, таке питання. От зараз колектив стоїть на підприємстві, знаходиться на підприємстві. Під'їжджає автомобіль, виходить Майборда, надає оцей наказ, що робити колективу? Розпорядження. От розпорядження. Що робити колективу? Скажіть, будь ласка, вашу думку як досвідченого політика. Я вам скажу, як політик уже ж. Я ще раз скажу, я буду пропонувати голові обласної ради зняти це питання, оскільки воно буде мати негативні політичні наслідки. Я це бачу. Розумієте? Якщо буде так, як ви скажете, хай це буде відповідальність уже тої людини, яка піде на це. Я свою думку сказав. Якщо він не послухає вашу розумну думку? От що робить далі? От він не послухав вашу розумну думку. Ви йому порадили. Давайте не будемо загострювати ситуацію. Ви порадили, як нормальна доросла людина. Біленький я виявився, ну, не таким же чесним. Каже, ні, хай воно буде. Приходить сюди в Майборда і заходить до підприємства. Що робить? Давайте будемо вирішувати питання по мірі їх надходу. Уже надійшло. Уже надійшло, у вас в руках знаходиться. Заходить він сюди. Що робить далі колективу? Слухайте. Передати печатки йому, передати йому підписи, право підпису, передати йому рахунки. Скажіть, будь ласка, що робити підприємству? Дайте мені час, з ким мені зв'язатися потім. Колектив. За телефону. Якщо можна, після обіду, щоб я зв'язався і дав якусь відповідь по цьому питанню.
Хорошо, до обіду його не пускають. Дякую вам. От ви вмієте, я вам скажу. Або білий, або чорний. Або біленький, або чорний. Я думаю, сьогодні ніхто їхати не буде. Завтра ніхто їхати. І післязавтра. Ви помиляєтесь, ви знаєте. Ну, я чомусь думаю так, що до понеділка, поки не приїде голова, ніяких дій не буде. От. А як не з головою приїде? Слухайте, ну якщо приїде з головою, задайте ці питання голові. Ви мене запросили, ви послухали мене. Ну я ж не можу говорити за думку голови обласної ради. У нього своя думка, своя позиція, він її вам висловить. Дякую, так. До речі, Білизний, коли відкликав свою заяву, він писав на пана Лисака і на обласну раду двох примірників. Туди-туди зареєстрував і відповідні штампи. Він в цей же день потрапив в лікарню. Щоб його звільнили, коли йому перебували. На лікарняному? Так, да. Він вже був на стаціонарі. Тобто його звільнили навіть незаконно 3 числа. Його змусили. І я це питання піднімав на сесії, я озвучив це, як до нього зверталися, як його сказали, що ви чули, так. І якраз, мабуть, більше, чим потрібно, це було озвучено всім депутатам. Ні, ну для мене було тільки зараз новиною, що він вже в той же день написав відео. Ні, так, я про це не знав. Шановні друзі, мені можна їхати на роботу? Ми почули, що ви заборонили Барбару. Я вас скажу з Сергієм Васильовичем, після того, як зв'яжусь з головою обласної ради. Ми чекаємо тут усі. Слухайте, я вам чесно скажу, туди ніхто їхати, я в цьому впевнений. Я не думаю. Раз учора, а вчора хто приїздив до вас? Лисак же приїздив чи ні? Ніхто не приїздив. Поліція. Поліція. Натравили сюди поліцію. Слухайте, їдьте, працюйте. Дай Боже. Все, побачимо. Дякую.